В червоному коті ринку відпочиває боксер з міста Добропілля Артема Данила. Вихованець Донецької обласної спеціалізованої дівчиної школи Олімпійського резерву. Боксом займається 5 років, має спортивний розряд, кандидатом майстра спорту України. Тренується під керівництвом тренерів Бичкова, Михалка. Увага тренерів Донецької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. По закінченні змагального дня відбудеться педагогічна нарада в актовій залі спортивного комплексу «Явка». Обов'язково. Синьому коті ринкові відпочиває боксер з міста Маріуполя Сидоренко Богдан. Вихований в спортивного клубу «Стимул». Має спортивний розряд кандидата у майстри спорту України. Боксом займається 4 роки. Тренується під керівництвом Шоуди Дмитра Васильовича. Спортсмен має спортивний клуб «Стати» майстром спорту України. Увага учасників, до виходу приготується 26-та пара боксерів. Вагова категорія 63 кг. Бок вагом всі сили Дима Муквич, Данило Покровсов. Wow.
правосуддя, 26-го пару офіцерів основного суддівська бригада у складі. Рефері Шодан Петро, бокові судді, Новікова Юлія, Михалко Олександр, Градняков Роман, Уперєв Олексій, Жикжан Сухибатов. Артем Автомобиля.